Добрый вечер. В эфире снова Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и беседуем с интересными людьми. Сегодня у меня гость, который я давно хотел и давно не видел. Это Виктор Чумак. Виктор, приветствую. Добрый вечер. Ну, тут биография такая, что 3 жизни в одной. Армейская, политическая, антикоррупционная, чиновничья. Все есть, да? Вот, я так все для себя... Я, в принципе, знал, что вы такой многорукий Шива, вот, но не знал, что настолько. Вот. Ну, Да. От, но начать я, конечно, хочу з конца. талановита людина, талановита у всьому. Це так, це так. Це ж доведено Гаєм Юлієм Цезарем. Правда, він погано закінчив, але ж не так. Вот, с конца начну. Вы и депутатом были 2 раза, и пограничником, и вы юрист заслуженный, кандидат наук юридических и так далее. Но последняя ваша должность, она связана с новым правительством, с новой властью, с властью Зеленского. И вы пришли, значит, 11 сентября, вы стали заместителем и главным военным прокурором. Нет, заместителем генерального прокурора и главным военным при прокуроре Руслане Рябошапке. 2 декабря была ликвидирована Генпрокуратура, сейчас теперь офис Генпрокурора, да? Вот. И 2 января генпрокурор Руслан Рябошапка назначил бывшего главного военного прокурора Виктора Чумака заместителем генерального прокурора. Вот. С 6 марта 2020 года после отставки Рябошапки вы исполняли обязанности главы офиса, то есть какое-то время вы были генпрокурором де-факто и де-юре. Вот. Но 17 марта 2020 года вы подали в отставку с этой должности. Почему? Ну, давайте розберемося зразу. Я ж не в команді був президента Зеленського, да? А ситуація така, що я до цього був в парламенті, до цього представляв іншу партію. До речі, зайшов в парламент ще і з Петром Порошенко. Потім з Гриценко були в одній команді на виборах. Так, да, абсолютно точно. Але є трохи інша. Да? Тобто ситуація в тому, що я займався реформою правоохоронної системи, я займався з 2004 року. Ну да. З 2004 року. І там все це написано. І тому ситуація така, коли Руслан Рябошапка, якого я теж знаю з 2000 року, ми з ним знайомі більше 20 років, якого я знаю з 2000 року, запропонував мені піти туди, в Генеральну прокуратуру, саме для того, щоб реформувати Генеральну прокуратуру. Не за посадками, не за доганялками, не за бігами, за якимись справами, а для того, щоб реформувати одне з найскладніших відомств країни, без реформи якого в принципі, не може бути жодної реформи правоохоронної системи. Ну, це і в судебної. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Тим більше, що у нас якраз і була така ідея, 2 роки прокуратура, і потім ми повинні були зайнятися серйозно судами. І я саме тому і пішов. Більше того, я пішов, коли я дізнався, кого ще він запропонував. Ми це обговорювали, що це піде Касько, що це піде Трєпик. Тобто люди, яких я теж вже знав не 1 рік, і я точно знав їх цінності, я точно знав їх принципи, я точно знав, чим вони займалися, я точно знав, що вони, в принципі, знають, що цю систему треба ламати, причому дуже жорстко. І знають, як її строїти. І розуміють, що робити далі. Розумієте? І розуміють, що робити далі. І тому це ж, само собою, посади якісь трохи з політичним таким фльором, да? Але вони не політичні. Це посади чиновничі, яких треба прийти і пахати, і щось змінювати. Но по факту это по-другому. Это формально чиновничьи. По факту оказались политические, и недолго музика играла. Недовго музика грала саме тому, що ми почали це робити, ми почали її ламати. І це точно, ми почали її дуже серйозно ламати, цю систему. Ми змінили офіс Генерального прокурора. 710 осіб звільнено було з Генеральної прокуратури. 710 прокурорів. Уявіть собі, що це таке. З Генпрокуратури. 710 прокурорів. Ми почали 2-й етап, і коли, в принципі, це люди, розумієте, 710 людей, з яких там, можливо, 10%, 15%, я не буду казати скільки, але це були рішали для олігархів, для політиків, кожен мав там слово. Туди делегували, як в Верховну Раду. Абсолютно точно. Це були делеговані люди від олігархів, від політиків, від різних політичних партій, там, від різних бізнес-кіл. Були делеговані свої люди, а вони раз, їх немає. І люди втратили можливості порішати свої... Не то слово. Не то слово, розумієте? Жалилися всім. Жалилися і Ахметову, і Коломойському, всім жалилися, розумієте? Я вже не кажу про
ну там бізнесменів трохи поменше. І потім, коли зрозуміли політики, що, в принципі, якщо ми зараз зробимо те ж саме на обласному рівні, вони залишаться голими. Політики залишаться голими, тому що народний депутат, приїхавши з округа, в якого на округі не свій прокурор, він голий король. Він нічого не може зробити в себе на окрузі. Тому що там прокурор може просто-напросто відстоювати. А прокурор это обязательно это будет как любовница. Ну, да, вот, да, например, це ж треба мати свого прокурора, якому ти довіряєш, з яким ти п'єш 100 грам, з яким ти можеш сходити в баню. От, в якого ще класно, щоб був там кум, керівник Служби безпеки України, або керівник, ну, не керівник, кумовство это же вообще національна релігія. Або там це обласний суддя, кум був. Ну, все, це ж все так зав'язано було, розумієте? І коли люди побачили там, всередині, в політикумі, що ми можемо зламати всю цю зв'язку, всю цю систему, ну, пішла просто-напросто шалена атака, де посадки, а чому нема посадок, а ви ж обіцяли, прийшла весна, будемо саджати, і все таке інше. От, ну, дурна справа проти Порошенка. Это мы сейчас перейдем. Ну, я вас спросил, почему ушли, вы ответили. А чому я пішов? Чому я пішов? Тому що я прийшов з однією командою, практично я прийшов на політичну реалізацію нової політики, да? А прийшла інша команда, і я там не побачив цю політику, яку вона буде реалізовувати. От сьогодні просто-напросто взяли там і поновили на посадах куб прокурорів. Сейчас мы к этому придем. Я хочу просто зрителям напомнить, что у нас прямой эфир, вполне себе, очень прямой, во всех смыслах. И есть телефон через мессенджер Viber, вы видите его на экранах, можно звонить также через Skype, задавать вопросы гостю. Гость очень знающий, интересный всю эту ситуацию изнутри. А я продолжу. Чувствуете себя поюзанным? Розумієте, тут ситуація така. Коли я йшов, я вважав так. В мене ж не було таких якихось, знаєте, там ілюзій. Ну ви ж не розовий какой-то малий. У мене ж не було жодних ілюзій. Я розумів, що це прийдеться там пахати і таке інше. Але в чому цінність хороших політиків? Да? Цінність хорошого політика в тому, що він може стати політичною парасолькою над серйозними реформами, якщо він прийшов і точно розуміє, Зеленський що... вам казався таким, або кажеться таким до сих пор чоловіком? Інше питання. Коли Зеленський туди йшов, там була з ним певна команда, яка могла стати такою парасолькою. Той же самий Рябошапка, той же самий Данилюк, той же самий Богдан. Їх всіх нема. Богдан його так демонізували, але ви вважали, що це все одно новий. Богдан розумів, що треба робити. Богдан розумів систему державного управління і як треба робити. Розумієте? Богдан це розумів. Так, може, характер не дуже такий хороший, там, але в чому ситуація Богдана? Богдан заставляв працювати Зеленського, а Єрмак ні. Вот в чем разница. В чем разница? Вот отвлечемся. В чем разница между Богданом и Єрмаком? Объясните, я ж не знаю. Богдан казав, працюйте, пане президент, а Єрмак сказав, я все вирішу. От в чому різниця. Оце саме страшне для мене. Що Богдан казав, працюйте, приймайте рішення. А Єрмак сказав, ні, я вирішую все сам. Ну, смотрите, вы сами к этому вопросу, собственно, перешли, начали перечислять вот эту команду, которую молодореформаторов, которая пришла не только в вашей отрасли, везде. Их было много достаточно. Ні, не багато. Ну как? Ну, начиная с премьер-министра. Гончарук, да. Данилюк, Рябошапка, Богдан. Все, но все-таки это значимые должности хотя бы занимали, да? И как-то очень быстро, без видимых на то, ну, как бы не произошло революции, там, не рухнула гривна в 3 раза, там, не произошло никаких, там, даже война не активизировалась, да? Ничего такого не произошло. И вдруг вас прям вот всех как бритвой, да? Как вот веничком так шук со стола официант, да? Смахнули, да? Что это за сигнал для вас лично и для этих людей, и для людей, которые за этим смотрят? Никто же не понимает подковерных этих вещей никаких. Ні, ну все дуже просто, розумієте. Я ж казав, що ми, наприклад, почали ламати схеми оцієї прокурорської, політично-прокурорської зв'язки, да, яка була між політиками, між бізнесом і прокурором. Ну, это вы слово коррупции не говорите, но подразумеваете. Ну, а що це не корупція? Ну, я звісно, корупція. Це політичні впливи, корупція. Прокурори, які задекларували купу там статків, а не мали ніяких на це підстав, розумієте, що це не корупція? Що? Довести це важко, інше питання. Що, пацани вернулись, да, на роботу-то? Ну, деякі вернулися, деякі ні. От, Гончарук почав трохи їздити по всім, скажімо так, в економіці, трохи їздити по олігархічним там впливам, по олігархічним лініям, по олігархічним там
заработка. Каждый из этих людей, которых вы перечислили, в чем-то мешал олигархічним групам. Абсолютно точно. Да, і все. І тому раз і зняли. Розумієте, тут ситуація ж яка в країні? В країні дуже погана форма правління. Вона називається олігархічна клептократія. Не демократія, не тиранія, нічого. Це олігархічна клептократія. Тобто є група олігархів, які сконцентрували в себе практично всі впливи в державі. Вони мають повністю там 90% контроль над економікою. Хто це? Тому що просто називати олігархів – це ж не красиво. Ну... Треба ж називати по прізвищам. Да? Це Ахметов, це Коломойський, це Фірташ, це Порошенко. Це Медведчук, коли ще не назвав. Порошенко олігарх? Звісно, без сумніву. А в чому його олігархічність? Все дуже просто. Три ознаки олігарха. Це великий бізнес, причому системний бізнес в різних сферах. Сільське господарство, конфетка, машинобудування. Диференцировані. Абсолютно точно. Великий бізнес, політична партія, своя політична група в Верховній Раді, і плюс засоби масової інформації. Це всі три ознаки олігарха в отличие, понятно, формально да, но в отличие от всех перечисленных вами людей, которые чувствуют себя в порядке сейчас, да? Ви думаєте, що Порошенко не чувствує себе в порядку? Ну, я розумію, я співчуваю його говорю. Ви звісний критик Порошенка. Я співчуваю його говорю, але він повинен там носити просто конфети і шоколад пачками в Офіс Президента за те, що вони роблять. Чому? Мотивують? Це дуже все просто. Вони створюють з Порошенка образ єдиної опозиційної людини в проєвропейському дискурсі. Єдина людина, опозиціонер в проєвропейському дискурсі. Ну, такої величини, по крайній мірі, да. Більше там нікого немає. Це, на жаль, Тимошенко зараз виявилася за рамками цього дискурсу взагалі. Это называется дом политических престарелых. Не физических, а политических. Про Ляшка не буду говорити. Ці дві там маленькі групи, які, в принципі, претендують на партію, можуть щось там, не знаю, з Вакарчуком ми знаємо, чим закінчився поход Вакарчука. З Вакарчуком, з голосом, ви бачите, що відбувається. І тепер ситуація така, що в проєвропейському, ліберально-демократичному, національно-патріотичному таборі залишається єдина фігура опозиційна. Це Петро Олексійович Порошенко. Тут, скажем, это не смотрите, тут никакого злочину со стороны Петра Олексійовича нет, потому что так по факту. Ні, так не по факту. Це дуже складніше. І дуже гірше, скажімо так. По факту зроблено наступне. Мені здається, що дуже класний продуманий кимось і стратегами продуманий план. Дивіться. Конспірологія. Там є пару розумних людей, я не виключаю. Якщо я до цього додумався, чому б їм не додуматися? Давайте, інтересно. Дивіться, ми прийняли нове виборче законодавство. Я за нього боровся купу років. 7 років всі в політиці, я боровся за нове виборче законодавство, пропорційна система. Зараз нормально, да? Послухайте, пропорційна система, відкриті списки. Вроді би здавалося все отлично. Все, радуйся. Да. Що зробили? Зробили величезні грошові застави на походи в політиці, місцеві вибори. Тобто без олігарха не сунешся. Абсолютно точно. Знаєте, мені вчора дзвонять декілька людей і кажуть: Віктор Васильович, соберіться силами і підіть на вибори мера. Кажу, до сил в мене повно, кажу, принесіть гроші, і я піду. На фоні всієї, каже, підіть, хоч щось буде розумно казати. А я кажу, принесіть гроші, і я піду. Тому що це все стало великими грошима. Для того, щоб сьогодні, по факту, зареєструватися, якщо вибори завтра, через місяць, 4 мільйони гривень. Хто піде на вибори мера? Понятно. Хто піде риск, на вибори мера? І так все інше. І дивіться, і тут ситуація така, що це ж продумана стратегія. Зараз ми обмежуємо, малі партії не взлітають. Ким продумана стратегія? Не знаю. Треба шукати. Положення. Кому вигідно? Вигідно. Я вам розкажу, з ким вигідно. Петру Порошенко вигідно. ОПЗЖ вигідно. Зеленському дуже вигідно. Чому не вигідно? Їм всім вигідно. Вони взлітають в будь-якому випадку. Всі молоді партії ніхто не взлітає. А вони взлітають абсолютно. Більше того, один злітає на одному фланзі, і причому немає іншої альтернативи. Але багато він не бере, Петро Олексійович, тому що, в принципі, є достатньо велика група підтримки Петра Олексійовича, десь приблизно від 12 до 15% вона збережеться в нього, це точно. Але інша ліберальна демократична
частина суспільства ніколи за нього не проголосує, тому що вона все теж пам'ятає про Петра Олексійовича при владі. Да? І ніколи не проголосують там через Мальдіви, Гладковського і все інше. Не будемо. Ой, про Гладковского я вас потом спрошу. Не конкретно ваше дело, но мне просто ваша оценка интересна. От, і таке інше. Розумієте, ніколи за нього не проголосують. Тобто, з одного боку, там 15-20% і купа розчарованих людей, і купа втрачених можливостей у вигляді самопомочі, у вигляді голоса, у вигляді ніколи не взлетівшого там Демальянса. Но голос похоронен, на ваш взгляд? 90/10. Ну, похоронен. 90/10. К сожалению, я думаю, что Слава сильно подвел с людьми. А з іншого боку, от, будь ласка, ОПЗЖ з всіми, там, я не знаю, скільки там відтінків, там вони різні. Но у них очень хорошо структурированная система везде. Ні, я би не сказав, там, розумієте, там вони все одно розійдуться, тому що інтереси Рабіновича і Медведчука відрізняються. Москва скажет и сойдутся. Ні. Мама скажет и Ні, поженитесь. я думаю, що ні. Да. Я думаю, що Ахметов з Новінським не буде так дуже серйозно прослуховуватися. І Бойко. Вони ж ковбої, вони, в принципі, це наша корова. Чего вы ковбоев обижаете? Це наша корова, і ми її доїмо, Ковбои розумієте? Америку построили. Они советские. Ні, просто-напросто це, вони вважають, що це їхня корова, і вони її доїть. Вернемся к Петру Алексеевичу. Просто актуально сейчас, да? Знаю ваши к нему отношения, видел вас и много раз на митингах Саакашвили. Вы эту лодку и будку раскачивали, то ой, дай дороги как. Один из главных были таких, ну, пассионарных людей. Причем, вот в отличие от других, в вашей искренности я не сомневался никогда. Вот это было видно просто, ну, видно, по человеку видно, да? Вот. Но вот отодвинемся личное вот это отношение, любое. У меня свое к нему отношение, у вас свое, там тоже ничего радужного нет, допустим, такого, ну, скажем, розового. Но сейчас происходит прокуратура, то ведомство, где вы вот недавно работали совсем, да? Сейчас выдвигают несколько, я не сижу там за всеми, но несколько дел против Петра Алексеевича Порошенко. Речь идет даже о возможности его ареста. 27. Наскільки я з останніх прочитав. Оцените это сам, я не буду. Я ніяк не буду це оцінювати, розумієте, там десь приблизно під 20 справ, це просто за заявами Портнова, да, які були порушені, заведені ДБР, заведені через суд і таке інше. Тобто, ну, це шелуха така, абсолютно да, точно. Да. Вони розваляться, вони отваляться. Да, ну, да. це таке. Інше там, скажімо, справи за рішення президента в рамках його політичних повноважень не мають взагалі сенсу розглядати. Ну, от просто немає то, о чем сенсу. сейчас идет как раз речь. Я взагалі вважаю, що немає сенсу. Так любого президента можна взяти і засудити нафіг. Да. Да. Требушапко назвав це юридичним трешем. От десь так воно і є. Напевно, є пару-тройку справ, про яких можна говорити про якусь певну юридичну перспективу. Але я поки що буду мовчати, коли до них дійде справа, коли там голова в кого включиться. Но вот эти дела, которые сейчас, они вам кажутся политическим преследованием? Знову ж таки, я вам кажу. Я впевнений в тому, що в офісі Зеленського є, наприклад, там соціологія його виборців, які з 70% вважають, що Порошенко повинен сісти. От просто тупо, да? Ну, давайте социологию все-таки от прокуратуры отделим немного. Ні-ні-ні, слухайте сюди. Да? Слухайте сюди. Слухайте сюди. Коли ми були в прокуратурі, ми ж такою дурньою не займалися, правда? І коли принесла там Венедіктова якусь підозру, ніхто ж її не підписував. Але є певна соціологія, яка показує, що виборці Зеленського вважають, що Порошенко повинен сидіти. Все, круто, повинен сидіти. Наші політики залежні від своїх рейтингів, знаєте, як від наркотику. Як від наркотику. По собі знаю. І ситуація дуже проста. Зрозумійте, що 27 справ, вони ніколи не вильються в якусь конкретну обвинувачену справу. Це просто-напросто така історія, яка буде повторюватися постійно для того, щоб підтримати у виборця очікування. Да? З другої сторони, це травля, вигляд як травля. Це спосіб не дати спокійно жити. Да. Це абсолютно точно. А з третьої сторони, третій ефект, о котором ви говорили. Третій ефект – об'єднання націонал-патріотичних демократичних сил вокруг фігури Петра Порошенка. Не об'єднуються вони. Там є своя група, і яка там буде вважати, ну, яка його підтримує, вона буде його підтримувати. Нет, я про то, что этот эффект может быть такой. Даже люди, которые Порошенко не любят, просто увидят, что ну, не любят, когда человека ни за что
Да, в нас люблять понимаете, гонимих, да, там, Ну, в принципі, це любого це чоловіка додасть, свойственно, це да? 2-3% додасть. Ну, зрозумійте, це не буде об'єднання, тому що от там люди, які, ну, наприклад, там голосували, я не знаю, за Гриценка, голосували за інших людей, підтримували інших людей, не пішли голосувати, тому що не бачили, вони ніколи не будуть голосувати за Порошенка. Я только про несправедливость сейчас говорю, не про Порошенко. Ощущение несправедливости же есть, искусственности этих дел есть или нет ощущения? Так я ж вам казав, хто їх порушував, вірніше, за чими заявами їх порушував. Ну, якась штучність. Ну, звісно, взяли, там, подивилися купу рішень, де понаписував Портнов заяви. Ну, ситуація така, що відповідно до чинного кримінального кодексу, да, кримінального процесуального, не можна просто відкинути заяву. Навіть якщо ти пишеш, що на твою Это я думку знаю, немає, да, ну, ідуть в суд. Не, ну сейчас же дело не об этом. Сейчас же Ну, вот, суд и всё. об аресте уже все. Ну, це запитуйте у них. Коли ми були в прокуратурі, ми такої дурньої не маємо. Что Понимаете? изменилось в прокуратуре в плане принятия решений? Генеральний прокурор. Нічого більше. Про Рябошапку Зеленский в рассекреченном, это вообще все ужасно, разговоре президента с другим президентом, вы знаете его фамилию, Мгм. сказал, что он 100% мой прокурор. Ну, без сумніву, це був його прокурор, і я з цим абсолютно А згоден. что изменилось-то? Вот он был 100% Це дуже его. просто, але 100% прокурор Зеленського Рябошапка казав, що все буде за законом, Мгм. а не за замовленням. От і все. А не все так, як ви сказали. А все буде по закону. І ми будували, що прокуратура працювала за законом. Ви розумієте, в чому проблема української правоохоронної системи? Президент каже, це моя людина, і він все зробить. Розумієте, президент говорить про те, що він прямо втручається в діяльність Генерального прокурора. Розумієте, президент каже, міністр внутрішніх справ – ефективний міністр, я йому довіряю, я йому дзвоню, він вирішує питання. Президент прямо втручається в діяльність. Міністр внутрішніх справ каже, начальник поліції, я йому позвонив, він зробить те, що я сказав. Міністр внутрішніх справ прямо втручається в діяльність Называется начальника девальвация поліції. политических институтов, нет? Начальник поліції дзвонить керівнику області і каже, зробіть так-то і так-то. Керівник поліції області робить так-то і так-то. Вони ніхто не мають права навіть підняти трубку і щось Ну, то сказати. есть политические институции остаются в стороне, а решение принимается по другим. Абсолютно точно. Канали. Рішення приймається не відповідно до закону, а відповідно до особистих уподобань або особистих наказів. Смотрите, когда Владимир Зеленский шел к власти, он говорил, во-первых, что он будет бороться с олигархами. И я в нем там олигархов самом не вижу, да? Я даже больше скажу, я не вижу в нем человека, который хочет там лично обогащаться на этом посту. Ні, не треба. Да, ну вот правда, не Ну, вижу. це правда, це абсолютно Так точно. почему же так происходит, что, по вашим словам, все происходит, вот это, ваша отставка вот этой плеяды людей, которые пришли, полгода были, значит, в интересах олигархов, по вашим словам, это, значит, политические вот эти, ну, такие, ну, плохо выглядящие дела, они тоже, в общем, ну, не додают такое ощущение какого-то искренности, откровенности, все как-то подковерно, да? Что изменилось? Зеленский один Як и ви тот же. уявляєте собі боротьбу з олігархами? От просто, давайте скажіть, от що ви розумієте над боротьбою з олігархами? Ну, то, о чем вы говорили, разрывать связи коррупционные. Так. Але олігархи – це ж економіка, це ж телебачення, це ж політика, це все пов'язано. Як це розривати? І от уявіть собі, для того, щоб воювати з олігархами, Зеленському потрібно як мінімум там 226 голосів в Верховній Раді. Для чого? Для того, щоб прийняти якісь відповідні закони, де відсторонити олігархів від можливості впливу на редакційну Так, політику «Слуги народу» телевізійних каналів. больше голосов. Стоп. Ну, стоп. У «Слуги народу» більше, а у президента Зеленського немає. Тому що там точно так же люди цих олігархів. Там група Коломойського, там група Ахметова, там ще група купа людей, які впливають і мають інший вплив. Ну, так формувалася ця команда, на жаль. Більше того, коли президент Зеленський прийшов, постала проблема, а тут треба купу швидкої допомоги, потрібно створювати фонд коронавіруса. До кого звернутися? До бізнесу. А хто у нас бізнес? Олігархів, які мають гроші. Да? І ситуація така, Рінат Ахметов дав ці швидкі допомоги. Обстоятельства да? понятны. Пінчук дав, Все понятно, да, і понятно. все. Да. І розумієте, все. То На есть, цьому смотрите, закінчується все, вся да? То есть боротьба вы з считаете, олігархами. что все разговоры о борьбе с олигархами Все вже закінчено. можно считать закончено? Звісно, це ж зараз уряд Шмигаля, це уряд Ахметова. Розумієте? Прям одного Ахмета. Ну, практично. Да. Не, вот вообще в этом не разбираюсь. А что, другие плачут в стороне, что ли? все? Ні, все нормально. Там всім дають, всі кажуть на своєму місці, все сидить, у всіх все хорошо. Ну, от
Тільки одного Коломойського не дуже. І Петра Олексійовича Порошенка. По Гладковскому хочу спросить. Вот вы же такой старый, в хорошем смысле слова, антикоррупционер. У вас сколько антикоррупционных тут должностей? Ну, штук 5, как минимум. Та де? Да есть. Но вы были в команде вот этой антикоррупционеров, Сергей Лещенко, Мустафа Наем. Это все ваши ребята, да. Вы же, в принципе, одна команда. Да. Ну, не оформленная институционно, но одна команда, да? Ні, це люди об'єднані, скоріше за все, принципами і цінностями. Хорошо. А вот про принципы и ценности я хочу поговорить. Значит, выборы март, по-моему, прошлого года. Расследователь Денис Бигус получает папку документов. Я это не называю расследователем, но расследованием, да. Он получает папку документов, я не знаю от кого, может быть, вы знаете, и обнародует эту папку документов на страшное воровство. Гладковский тут же вспоминает его фамилию Свинарчук. Свинарчуков за граты – это лозунг последнего гвоздя в гроб шансов Порошенко как-то сопротивляться на этих выборах. Да? Не буду оценивать, насколько журналист вообще может участвовать в подобного рода политических историях. Не хочу никого мораль читать. Вопрос. Прошел год. Все живы-здоровы. Денис Бигус... Сейчас, давайте. Я давно хотел этот вопрос задать, и не только вам. Вы, может быть, даже и последний в очереди, кому я хотел бы задать, но вы просто знаете этих людей. Значит, вот я такой сижу у телевизора, и мне рассказывают, вот Свинарчуки украли весь Укроборонпром. Окей. Все проходит, Порошенко, значит, проигрывает с ТСКом, заходят новые люди. В Укроборонпроме Мустафа Наем, антикоррупционный журналист. В Укрзалезнице, значит, Сергей Лещенко, такой антикоррупционер сильный, но он, собственно, всю карьеру свою антикоррупционную он и делал, да, на ней. Да? Вот тебе вот что Бигус не знает Мустафу, ну приди, разбери документы, достань, подтверди то, что тебе в тех бумагах было без доказательств. И доведи дело до конца. Нет. Задаю вопрос в ленте Фейсбука Бигусу. Денис, а где завершение расследования по Свинарчукам? Так воровали или нет? Там же были одни предположения и закидоны. Я хочу видеть результат. Результат может быть два в таких случаях. Но я как журналист тоже занимался в свое время и такими делами криминальными тоже. Ты либо доказываешь то, что ты сказал, но ты должен урыться в это. Просто вот это дело чести. Да? Тем более, когда возможность есть. Власть сменилась, Порошенко уже там не керует. Все, Свинарчуки там уже открыто вот, отогнаны, все. Либо ты говоришь, да, он виноват, и те документы действительные. Либо ты говоришь, вы знаете, я покопался, не нашел, вот нет ничего. Прошу прощения, я имел право на предположение, я ошибался. Но возможность завести расследование. Антикоррупционеры везде, расслідувань никакого нет. Просто я можу відповідати? Уже можна. Да, хорошо. Спасибо, що ви те, що розслідував Бігус щодо Optimum Спецдеталь, така називається фірма, яка поставляла там запчастини до різних частин там авіаційної техніки, іншої техніки і таке інше. Кум Петра Олексійовича Порошенка, Юрій Віталійович Луценко, будучи в прокуратурі, перекваліфікував цю справу з корупційною на справу про несплату податків і направив в суд. Суд відмовив в цьому, щоб цю справу кваліфікувати як несплату податків і забрати просто податки за цю частину деталі, які були, в принципі, за цю частину коштів, які вважалися корупційними. Суд в цьому відмовив. Навіть суд подивився і відмовив в цьому і направив справу назад. Коли наша команда це прийшла, забрала цю справу, вона в суді знаходилась в військовій прокуратурі, а вона не могла знаходитись в військовій прокуратурі. Не могла, абсолютно не могла. Не могли здійснювати цей процесуальний нагляд військової прокуратури тільки за одної простої причини, що це корупційна справа, і там повинно були САП і НАБУ. І її передали в САП. І зараз ця справа дослідується в САП, і я думаю, скоро зайде на вихід. Інша справа по Гладковському, яка стосується закупівлі частини автомобілів Богдан, передана в антикорупційний суд. Направлено. Або зараз буде вже направлено. Ваша версия. Почему журналисты и антикоррупционеры потеряли всякий интерес к теме Свинарчука, Гладковского после выборов? Ні, чому? Бігус інтерес цей має, але він може говорити тільки, що може говорити, тому що він там є процесуальна фігура у цій справі. Да? Він свідок. І в рамках того, що він робить там, він не може просто говорити. Є таємниця слідства. Ну і все. А я ж кажу, що по Богдану справа готова, і вона зараз буде передаватися в суд. А оця справа, вона дослідується. Хорошо. Я не адвокат Порошенко, я его лично не знаю вообще.
да? Я тем более не знаю Гладковского. Не видел, не слышал, рядом не стоял, ничего не знаю, да? Вот, все-таки не кажется ли вам при всех этих делах, что вот тот взрыв медийный, который устроили по Свинарчукам, он был больше политическим, чем криминальным? Будь-який взрив, який стосується президента, депутата, прем'єра, він завжди буде медійним. Як би ми хотіли цього чи не хотіли, він завжди буде медійним. Розумієте? Да, він тоді достатньо серйозно нашкодив Петру Олексійовичу під час виборчої кампанії. Да. Я абсолютно не спорю. Але це ж не блеф, це реальна справа. Це не видумки. Це ж не висосано з пальця. Вы согласны, что из-за вот этих дел, когда они дойдут до суда, если дойдут до суда, да, выяснится, что... А вдруг потом выяснится, что Порошенко-то здесь, в общем-то, особо-то и ни при чем. И из мухи делали слона. А при чому тут Порошенко? Це питання не до Порошенка, а питання до якості команди. Отлично. На кого все это до якості команди. Стоп! Зараз точно така ж історія буде з Зеленським. Не дай Бог, тільки хтось перший там вляпається, і це буде все на Зеленському. Він відповідає за те формування команди, яку він з собою привів. Шокін – це він, це все Порошенка. Це ніхто інший, це Порошенка. Луценко – це Порошенка. Грицак – це Порошенка. І всі інші – це Порошенка. Ну, ви ж точно так же зможете продовжити список, говорить Зеленський і назвати других. Абсолютно, абсолютно. Це якість політичної команди. І це підбір політичної команди. Це ж ти не просто назначаєш людей, кого ти не знаєш. Ти підбираєш цих людей, ти говориш. Я з Петром Олексійовичем розмовляв. Ви знаєте в 16-му році? Ви це не знаєте, ні? Я приїхав з Панамської конференції антикорупційної. Приїхав в Панаму, якраз після Panama Papers. Приїхав в Панама Сіті, красиве місто, таке шикарне. Заходжу в величезний конференц-зал, по 1,5 чи 2 тисячі делегатів з його світу, розумієте? І там здоровенне панно таке стоїть, і там 16 керівників держав, які попалися в цих Panama Papers, і фотографія Петра Олексійовича Порошенка. Мені було приємно? Мені було дуже неприємно бачити там фотографію Петра Олексійовича Порошенка. А я повертаюся з Панами, Петро Олексійович, зайди до мене. Дзвонять мені, зайди. Я заходжу. Слухай, все, є час, каже, розбирати камні, є час там збирати камні, є час розкидувати. От, Аніщенка на мене. Я кажу, Петро Олексійович, без питань. Я завжди підставлю вам спину, плечі, шию, що хочете. Але Каноненка з його офшорними оборудками з пляжа, Березенка, Шокіна з пляжа, і ми тоді будемо працювати. Це моя команда, це моя сім'я. Вибачте, я на це не підписувався. Готовы ли вы отчаянный критик всех действующих властей? Ну, правда ж, по факту. Ні, я приходжу. Я ж не говорю, що ви брехун там, или скандаліст. Ви отчаянний критик всіх властей. Я хочу дуже, розумієте, правильно. От в мене немає мотивації на гроші, розумієте? Ти, коли йдеш в політику, ти повинен точно розуміти, яка в тебе мотивація. Це теж видно, да. Яка в тебе мотивація? Яка в тебе мотивація? В мене немає мотивації заробити там або вкрасти всі гроші світу, розумієте? Достатньо нормальна зарплата, за яку можна нормально, пристойно жити. Тогда Зеленський теж рискує. Увольняє таких людей, як ви, що ви теж почнете. В мене немає мотивації поставити собі бронзовий бюст і сказати, от я така... Ні, просто за справедливість. Ні, в мене є мотивація зробити щось таке, що появиться маленька строчка в підручнику історії. Або абзацик. Хорошо, що ви будете робити, щоб эта строчка появилась з фамілією Чумак? Я не знаю, поки що подумаю. В мене вже є строчка. Закон про Національне антикорупційне бюро. Це той закон, який моя група написала. Я понял, но еще, понимаете, одно дело закон, но другое дело, что ребенок-то не такой вышел, как вы хотели, да? Слухайте, я хотів йти на президента. Хто не дав? Хто не дав? Вам розказати? Розкажіть. Адміністрація президента Порошенка. Коли в квітні місяці, ви можете взяти там стовпчик Шрайка, записи Романа Шрайка, коли в квітні місяці з'явилася інформація в соціології, що Чумака є 2% просто-напросто на ровному місці, там як прищ на пузі, розумієте? 2% президентського рейтингу мені перекрили всі канали. Нормально? Ніхто вас не любить. Нормально? Ні, чому? Мене люблять, мене дружина люблять, друзі люблять. Зеленський вигнав, Порошенко мішав. Чому? Мене Зеленський не виганяв. Я сам пішов. Ну, создали всі условия, при которых ви прийшла другая команда. Я з хорошою командою. Я пішов з хорошою командою. І не треба мене любити. Я, в принципі, не дівчинка, щоб мене любити. Хорошо. От, я приходжу своєю програмою, своїм баченням реформ. Не підходить, до свидання. Я йду далі. Але один іду. В мене є купа людей, які мене поважають, які мене точно підтримують. І
Я абсолютно себе нормально відчуваю, Ну, розумієте? посмотрим. Вы не хотите говорить о своем будущем. Я його поки не Политическом. бачу. А просто не видите. Я його поки не бачу, тому що майбутнє політичне – це політична команда і політичні ресурси. І я ж вам сказав, якщо навіть і є команда, а вона точно може бути, то з ресурсами дуже серйозно обклали. З ресурсами дуже серйозні проблеми. І проблема в тому, що український громадянин не хоче підтримувати політичні партії своєю копійкою. І це величезна проблема. И это то, что сильно отличает Украину от Литвы и Польши. Например. Абсолютно точно. В Литве тоже были олигархи, кстати Абсолютно говоря. Где точно. они сейчас? Абсолютно точно. Немає. Так. Тому що, в принципі, почалася підтримка своєю копійкою політичних проєктів з боку громадян. Я пропонував просту річ, ще будучи в парламенті. А давайте ми зробимо податок на доходи фізичних осіб, 2% з податку на доходи фізичних осіб, хай кожний має право направляти або на політичну партію, або на громадську А організацію. проставить галочку, куда его деньги Да. отправлять. Або Но на на другое політичну потратить партію. нельзя. Да. Ну, Або на правда, політичну неплохая партію, або на Неплохая громадську організацію. І ми б отримали нормальне, дієве Но в громадянське итоге суспільство. мы говорим о том, что при всех словах, при всех там намерениях добрых, да, у политического класса в целом нет воли создавать нормальную политическую Ні, систему. немає. Абсолютно немає. Консервация той, что было, Абсолютно точно. в принципе, это кучмизм, да? Правильно я говорю, нет? Ну, я ж вам сказав, це називається олігархічна клептократія. Ну, кучмизм. Ну, чому кучміст? Ну, потому что именно во времена... Леоніда Даниловича обіжають. Во времена Це Леоніда Даниловича олігархічна якраз клептократія, произошла вот яка, эта- в принципі, розквітла при Порошенко. Опять Порошенко. Вы без Порошенко можете говорить хотя бы там, я не знаю, какое-то время? Все Порошенко до Порошенко. Яка розквітла якраз при Петрі Олексійовичу, тому що він точно законсервував. В нього був шанс такий, знаєте? Чому я говорю А у нас все про нього? президенты не упущенных шансов. Да, в нього Да. був такий величезний Упущений, шанс. верно. І от перший рік, 14-й до кінця, навіть початок 15-го, ну фантастичні були шанси. Розумієш? Ну просто-напросто. Можна було все робити, що хочеш. Можна було поміняти судову систему, правоохоронну. Але Петро Олексійович сказав, захотів. що судова система краще навіщо Почему не для захотел? людей, Почему краще не для захотел? себе. Ну, почему не захотел? Тому що для себе це краще, ніж для людей. А Ну, эта ты команда знаешь. будет заниматься Та судом? ні, вона теж не міняє Тоже. нічого. Вона теж не хоче або не знає, або теж думає, що краще мати своїх суддів краще, ніж То есть, с вашей точки Розумієте, тут ситуація така, що хтось повинен прийти і сказати: стоп, ребята, бо кожен раз кожного будуть доганяти. І система буде доганяти. От суддя Ну, Вовк. эти грабельки подбирать никто не Суддя планирует, Вовк, да? да, от, який Да, зараз это розглядає. прекрасно. Это как в анекдоте. Это от как «Ну це, погоди», це, знаете, це. бесконечный сериал. Абсолютно точно. Ну, що я скажу? Петро Олексійович все дуже добре знає. Про цю А історію. почему вы не хотите Зеленскому это рассказать? Что Я он ему идет? це розказую. Да. А вы с ним в Конечно. контакте? Ні, я це пишу. Ось подивіться, про що я говорю зараз. Я про це розказую. Ви зрозумієте правильно. Ситуація така, що, ну як вам сказати, ну поки час не прийшов той час, ну, який хотілося б, да? Але не говорити про це не можна. Про це треба говорити постійно. Може почує, може побачить, може до когось дійде. Може хтось захоче щось змінити. Може хтось там скаже, там, ну, знайдеться там 15-20 людей, які прийдуть йому. Нас теж на фракції було 15-20 людей, які сказали, 17. 17 людей, які сказали Петру Олексійовичу, стоп, хорош. Вот про эти 17 людей без фамилий просто мне интересно само явление. Про коррупцию более-менее понятно. Но мне кажется, что антикоррупция в Украине – это тоже не совсем цивилизованная история. Вот смотрите. Вот оказывается, чтобы антикоррупционеры фактически перестали исполнять свои... Ну, как бы, если ты занимаешься борьбой с коррупцией, ты занимаешься этим всю жизнь. Ну, грубо говоря, нельзя всю жизнь быть музыкантом, потом сказать: а я не хочу, мне эта вообще гитара не нужна, я пойду горшки лепить. Ну, чувак, значит, ты не был музыкантом, ты не любил. Я вот не представляю, что такое бросить журналистику. Ну, я вообще не представляю. С 15 Ні, лет... я розумію, у вас є якісь свої відносини там з Лещенко, Никаких вообще. У меня нормальные с ними отношения. Нормальные. Никогда никого не оскорбляли, ничего. Я сейчас могу Ну, и тому кожна людина позвонить. свій вибір. Вопрос простой. Ну, кожна людина свій Ну, от вибір. неужели Я вот ж не это- можу знати їх мотивацію. Ну подождите, ну выглядит это вообще странно. Ну, дивіться, Ну, от, люди боролись с коррупцией, а потом Сергій- получили места в советах директоров, наблюдательных советах. И что? І там, і той відповідає за антикорупційну діяльність в Раді директорів. Більше того, з Мустафою, я вам скажу, Мустафа дуже багато робив. Він приніс всі документи, приніс прокуратуру. То есть он продолжает заниматься? Абсолютно точно. Просто я ж не знаю, я не він вижу приніс, этого. ми зібралися. У нас було декілька нарад спільних між Укроборонпромом, Генеральною прокуратурою, військовою прокуратурою. Мустафа, люди з Укроборонпрому, вони принесли купу документів, а там же більше 500 проваджень по Укроборонпрому, розумієте?
Там не одна, два, а там більше 500 проваджень. І ми розбирали кожне це провадження по тому, чи це там липово, чи не липово, чи є воно, чи нема. І вони достатньо активно реагували на всі випадки, які розкривалися прокуратурою. По факту, Виктор, названные нами люди и другие тоже люди, да, они ушли из политики. Если при Петре Порошенко они были борцами с коррупцией, с громким политическим реноме, каждые эфиры, все и так далее, то сейчас они, вот, допустим, я же не У спорю, кожного свій вибір, да? здесь он вот борется с коррупцией, там этот борется с коррупцией здесь, но политически они не являются, то есть при Порошенко вы так вообще Дивіться, вот критиковали, а сейчас ничего. От 6 числа, да, 6 березня знімають Рябошапку. Да. Який в мене був вибір? Да? Дуже простий. Я міг просто підняти трубку, перезвонити в офіс президента. Сказать, оставьте меня. Ні, і сказати, там, запросіть мене до себе. Да? Я прийду і сказати, клянусь, от зуб даю, все зроблю. Все зроблю, буду сидіти тут, все трясти, всім підозри підпишу, всіх повикидаю і все А інше. это и оставили бы, наверное, да? Вы так? Ну, слухайте, ну, можливо, і залишили, можливо, ні. Добре. Ну, ладно, не захотів я піти до президента, чи побоявся піти до президента. Прийшла Венедіктова. Я прийшов би к Венедіктові і сказав, Ірино, от все зроблю, все, що потрібно, все, тільки скажіть, я побіжу туди, куди треба бігти. Але я ж прийшов до Венедіктової з рапортом зразу. Рапорт в мене з'явився. В той же самий момент я підписав його. Вообще у меня вот такое ощущение, знаете... Коли призначили Венедіктову у Верховній Раді. Я это в помню. одну і ту Я это саму помню. мить. Просто смотрите, мое глубокое убеждение, что человек существует как личность с именем и фамилией, ну своим там ID, Абсолютно да? точно. Своим ID. Да, абсолютно точно. И я вот так думаю, а стоит вообще жить там 40, 50, 35 лет, чтобы потом бегать кому-то и говорить, я сейчас все подпишу? Ні, звісно, ні. Я вважаю, що ні. Ну, я вважаю, що точно А ні. почему у нас такая политическая традиция, что можно ко всему Ми приспособиться? дуже молода країна. Дуже молода країна. Ви розумієте, що Англія стала Англією за 900... Ну а мы там, растем вообще, как страна. Ми все одно міняємось. Як би ми хотіли, не хотіли, ми Ну все вы одно сейчас говорите, что міняємося. олигархат опять победил. Нічого страшного, це ж не на віка. Ну, нам 29 років. Я розказував колись там шотландським парламентарям, да, там от, розмовляли, кажу, у нас така величезна недовіра до Верховної Ради, ну, погано так з судами. І взагалі там олігархи там трясуть цю країну. А вони каже, а скільки там років незалежності вашої країни? Каже, 29. Він каже, в нас було те ж саме. Через 29 після прийняття Великої Хартії Нерелевантное Вольностей. сравнение, Виктор. Великая Я сравниваю с хартия Литвой. Я прошу прощения, с Польшей. Це зовсім інше Ну, нерелевантне. як? Абсолютно Ну, стартові нерелевантне. условия такі ж Абсолютно були. нерелевантне. Це 70 років і 30 років Радянського Союзу. Це, в принципі, зачатки ринкової економіки, які були в Польщі, в Литві, всюди. Вот 92-й, допустим, год. Це не та ресурсна база, за яку, в принципі, впряглися. Да? Це абсолютно не та ресурсна Смотрите, база. Це ну, зовсім вот теж а не в абсолютно. обществе ли дело и не в политиках ли? І в обществі, Потому что вот в Литве просто, у них же были олигархи, у них были бандгруппировки, у них все было, В мне Польщі був один полицейские. олігарх. Польша там другая чуть В Польщі история. був один Вот постсовок прям конкретно Литва, Ну, да. да? Вот они за 3 месяца провели все реформы, за 3 месяца. Потом они пересажали кого надо по закону, не по звонкам. И все, у них нет олигархата. Ну, це класно. Тож, Парламент розумієте, я ж работает, знову ж є кажу, що політичний це класно. А в нас, коли, в принципі, от ми отримали незалежність, у нас була група в парламенті, ну, я тоді ще не був в політиці, я тоді закончилось чим? майором був в армії, да? А була група 229, да, яка, в принципі, 229 якраз червоних директорів, які сиділи там просто-напросто плотно і дерибанили всю економіку. Ну, вся історія, різні стартові Ну, можливості, так, вот, абсолютно. знаете, тут только, можно сказать, нам пороблено якость. Да. Ну, в чем причина? Ну, вы этим, я со стороны смотрю. И на политику, и на все. А вы-то изнутри. Ну, что пороблено-то нам? Що пороблено? Як пороблено? Ну, дивіться, мені здається, все ну, і складніше, і простіше, і складніше. Ну, по-перше, ми маємо достатньо серйозного сусіда, який підігріває всю цю історію в Україні. Це точно. І вся ця історія підігрівається достатньо довго. І більше того, цьому сусіду абсолютно невигідно мати під боком навіть не члена Європейського Союзу або НАТО, а просто країну, Как де они верховенство действуют? Как они права... действуют?
А є купа людей, які є агентами впливу, розумієте? Вот это очень интересно. Є купа людей, які є агентами впливу, які не знають, які, в принципі, ментально там знаходяться, які ментально люблять. Ну, от люди, які голосують за ОПЗЖ і за цю дружбу, да, це люди ментально налаштовані. Ну, вони вважають, що це частина Росії. Ми хочемо Но у жити нас як во Росія. власти в той, в этой много агентов в России? Та дивіться, от вся ОПЗЖ це всі агенти впливу, прямі, не прямі, але вони є агентами впливу. Это открытые агенты. А є і приховані. А що ми не знаємо? Ми знаємо там чи не знаємо, скільки їх є в спецслужбах, а скільки є в поліції. Ну ви ж от ви з Криму, да? Скільки кримчан залишилося служити в армії і в поліції, і в прокуратурі Російської Федерації? Дуже багато, правда? Там предательство было, вы же знаете. 96%. Ну, да, СБУ, кажется, 96. Да, СБУ 96%. Єдина бойова бригада в Перевальному, да, яка стояла, я там був 7 березня 2014 року, в Перевальному, яка вже тоді була оточена повністю зеленою. Я вообще, мое личное мнение, что Украины тогда еще не было. И вот то, что сейчас мы строим, это все заново, это релоад. Ми кожного разу будемо будувати все заново і заново, поки в когось не почнеться оця от проста... Вот остается 4 минуты. Я хочу вот общий вопрос задать. Вот вы считаете, что общий курс Украины на Запад не изменится? А що, ви думаєте, що ми йдемо кудись на Запад? А разве нет? Та ви У що, нас в смієтесь? Конституции это записано, и президент Та ви що, Зеленский подтвердил. смієтесь, чи що? А куда мы Іти идем? на Запад, а куда це мы идем? значить нікуди. Ми бігаємо за хвостиком. Ми як Сірко, знаєте, є така собачка в українському Так фольклорі. можна Сірко. добігатися І вона при Росії, при бігаємо за сусідній. Так, можна. І я про це кажу якраз. Ми бігаємо за хвостиком. Що таке йти на Запад? Це не записати в Конституцію, що ми йдемо на Запад. Це не записати в якісь закони. Йти на Запад – це змінити судову систему і зробити незалежні, абсолютно справедливі суди. Случится это при каденции Зеленского? Не впевнений вже. От і вся історія. І ми знову, як Сірко, будемо бігати за хвост. Іти на Запад – це не записати все в законах і не виступати з трибуни. У Петра Олексійовича була можливість пустити країну на Запад, зробити верховенство права і невідворотність покарання головними И принципами у життя. Зеленского она есть. Да, є. Даже полнота власти Да, большая. є. Але не робить. Не знаю, не розумію, не хоче, не дають. Ну, якби я там сидів біля нього, я б вам точно сказав, що там відбувається. Але поки що констатую. Не робить. Кто главное зло в украинской политике? Головне зло української політики? Ну, олігархи. И, как вы сказали, они все себя чувствуют более-менее... Завжди. Завжди. Я вот сейчас думаю, нас смотрят в Крыму люди, которые сидят под оккупацией, и которые надеются на то, что наша страна изменится круто. Вот. И как-то мне за них грустно и обидно. Мені теж грустно. А що мені за цих, що тут сидять в Києві, не грустно і обідно? Нет, извините, но Абсолютно там люди в точно. оккупации. Да, там набагато гірше, там набагато складніше, я абсолютно точно. Знаю, і я знаю дуже багато людей з Криму. Я ж кажу, що я вилетів з Криму 7 березня вже в На что, 23 на что години. надежда жителям оккупированного Крыма и Донецка? Это последний І вопрос. ви хочете, щоб я чесно відповідав? Да. Це буде дуже довго. Це буде дуже довго. Я не хочу брехати. Це буде дуже довго. І це тому, що не залежить від України. Це залежить від позиції Росії. А в Росії це залежить від позиції Это Путіна. какая-то не ваша позиция. Вы обычно такой активный человек, говорите, это зависит от других. Ні, Что мы должны сделать? Що ми повинні Да. робити? Ми повинні робити дуже прості речі. Ми повинні тут міняти країну для того, щоб люди там переїжджали сюди і точно зрозуміли, що тут є інша країна. Розумієте? От в чому Но ситуація. оккупант из-за этого не отдаст ничего. А він і так не надасть. Він може тільки віддати, тільки за одне. Ми кажемо, що ми стаємо частиною Росії, він не дає. Ну что, придется воевать? Все. Придется воевать с Россией на полную катушку? Ну, я не думаю, що прийдеться ще воювати на повну катушку, але то, що можуть бути такі гарячі конфлікти, це цілком можливо. Гарячий локальний конфлікт. Це можливо. Ну, Херсонська область, Крим, коридор, Харківська, все це абсолютно можливо. Там точно немає. И последнее. Что вы пожелали президенту Зеленскому, как человек, который уже не в системе? Що б я пожелав президенту Зеленському? Просто-напросто почати читати. Не те, що йому дають, а те, що він може читати. Всіх читати, думати, аналізувати.
Просто створити поряд з собою групу людей, які будуть витягувати його із теплої ванни, які будуть говорити йому неприємні речі, які не будуть дарувати йому квіти і овації, а будуть говорити, що все погано, все пропало. От. Тобі грошей не дасть таким обличчям ніхто. Розумієте? От створити біля себе таку групу людей, яка показувала реальну ситуацію в країні. А там же як хоче. Або буде голова боліти, ну або голова не буде боліти, але нічого мінятися не буде. Я вас услышал, как говорят сейчас. Ні, я вас услышав, це така, знаєте. Это не неуважение к вам, нет. У нас в гостях был Виктор Чумак, человек очень интересный, очень такой, даже не знаю, как вас назвать. Такая, очень харизматичный человек. Да? Я чуть не назвав, а потім би це причепилося. Да? Да, это бывает. С телевидением. Друзья, спасибо нашему гостю за то, что пришел. Смотрите АТР. Мы канал, который точно вас не предаст, который точно не играет в игры ни с какими олигархами и в жизни никого олигарха копейки не возьмет, который всегда будет за вас, за Украину. И я все-таки думаю, что прогноз наш, то, что долго-долго Виктора Чумака не сбудется, потому что все зависит в том числе от наших усилий. А само по себе ничего не проходит. Да. Ну, кроме коронавируса. Дай бог всем, кто заболел, выздоровления. Это уже серьезно. Смотрите АТР. Всего доброго. До новых встреч.